Доказ, що ти любиш Ісуса. Доказом твоєї любові до Ісуса є те, що ти залишив гріх. Якщо ми говоримо, що любимо Ісуса і знаємо, що наші гріхи поклали Його на хрест, як ми можемо продовжувати жити у свідомому гріху? Це означає, що ми хочемо розіп'яти Його знову. Ось чому важливий ступінь пробудження деяких. Жодна людина, яка справді зустріла Ісуса, не може легко повернутися до свідомого гріха. І народження згори – це лише початок. Після цього ми повинні по-справжньому пізнати Ісуса. Якщо ми дійсно знаємо Ісуса, ми також знатимемо, що пролиття крові, яке відбулося на Голгофі, було реальним. Це не стара історія з якимись теологічними принципами, які ми можемо застосовувати, щоб мати певну впевненість, поки продовжуємо жити злим життям. Перемога над гріхом не є не обов'язковою вимогою. Це результат справжнього спасіння. Це справжнє спасіння відбувається, коли ми настільки вдячні, що цей святий Бог змилувався і дарував прощення. Навіть якщо ми поводилися як брудні навмисні грішники – брехуни, розпусники, перелюбники та вбивці в серці. Як тільки ми усвідомлюємо необмежену глибину Божої милості та те, наскільки ми насправді негідні, Божа благодать не може не навчити нас святості, а результатом цього є справжнє покаяння та перемога над гріхом і дияволом. Результатом є повна відмова від грішного способу життя. Не дозволяй нікому обманювати тебе цим фальшивим основним християнством, яке проповідується сьогодні. Любити Ісуса означає залишити гріх та коритися Йому. Бути християнином означає бути святим святим, який не грішить свідомо. Справжні християни не практикують навмисного гріха. Не блудять, не брешуть, не перелюбствують, не дивляться порнографію, не заздрять іншим і не ставлять свої безпеки в залежність від суєтних речей цього світу, який гине. Нам краще прокинутися, поки не стало занадто пізно.